Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до новин. З 20 серпня можливі тимчасові перебої в роботі спецлінії 102. У зв'язку з чим для своєчасності реагування на заяви та повідомлення, які надходитимуть на номер 102, громадянам пропонують звертатись безпосередньо до чергових частин відділів та відділень головного управління Національної поліції в Миколаївській області або використовувати мобільний додаток для миттєвого виклику болі. Поліції «Майпол». Суд скасував домашній арешт Олексію Казимирову, винуватцю смертельної дорожньо-транспортної пригоди, що сталася у Миколаєві в 2011 році, і відпустив його під особисте зобов'язання. Слідчий суддя Центрального районного суду Миколаєва Володимир Алійніков розглянув клопотання прокурора про продовження строку дії раніше обраного запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту щодо Олексія Казимирова, якого наразі підозрюють у вчиненні кримінального правопорушення. Порушення умисного невиконання судового рішення. Захисник підозрюваного Вікторія Жосан заперечила проти задоволення клопотання. Окрім цього, вона зазначила, що наразі стан здоров'я Олексія Казимирова істотно погіршився. Дослідивши матеріали справи, суд дійшов висновку, що повідомлена Олексію Казимирову підозра є наслідком маніпуляції термінами та невиправданих перебільшень. Тож відтепер підозрюваний має право вільно пересуватись, але зобов'язаний носити засіб електронного контролю. 24 першачкам, які позбавлені батьківської опіки, подарували шкільну форму та шкільне приладдя. Подія відбулася у рамках дводенного освітнього ярмарку. Перехід до нової української школи – ключове завдання сьогодення. Сьогодні дійсно будуть на сцені дарувати шкільну форму та спортивну форму, а також шкільне приладдя і відповідно із тими портфелями. Це те, що у свою чергу дає міська влада тим дітям, які, на жаль, позбавлені батьківського опікування. Тому сьогодні це саме буде їм вручатися як символ того, що вони вже стають на шлях шкільного життя. Багацький Олександр. Я хочу продемонструвати вам ті набори, які отримали наші першачки із цієї категорії. Форми вибирали самі батьки, приходили до магазину, вибирали розмір, зріст, колір, сорочки, костюма, спортивну форму. Цей весь набір, це, я вважаю, що дуже велике підспір'я для наших опікунів. Це, не знаю, я що. Папка для тетрадок. І що? Нозик. Нозиці. Карандаші. Що тут? Ну, говори, він буде в цьому. Це що? Краски, да? Или що? Це папка для труда, зайка. Папка для, да. Это линейка. Линейка. Еще что-то там. Дальше там. Краски. Я с опекуном, я ее бабушка родная. Я є опікуном, я її бабуся рідна. Софійка – моя улюблена онука, це перша. Я навіть не знаю, що сказати. Велике спасибі нашій владі, що допомогли нам в перший клас її супроводити. Бабуся також все приготувала. Бабушка теж все приготувала. Очень приятно. Нам дуже приємно. Нам придбали найкрасивішу шкільну форму, яка тільки може бути у першачка. Дуже гарний рюкзак у Колі. Правда, Коля? Коля. Ми дуже благодарні адміністрації нашого міста. Ми дуже вдячні адміністрації нашого міста. Дітям дуже допомогли. Подарували і портфелі, і шкільну форму. Ми дуже дякуємо і нам дуже приємно. Ми дуже раді і нам дуже приємно. Рюкзаки та їх вміст оплатив міський голова Олександр Сянкевич, а шкільну та спортивну форму придбали за кошти з міського бюджету. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На майданчику, де було розташоване кафе за адресою набережна 6, тривають роботи. Працюють будівельники. Монтаж чи демонтаж, перевірила наша знімальна група. Набережна 6. Раніше тут було кафе вдалі Аджон. Його розібрали і на тому ж місці почали зводити новий об'єкт, але без відповідного узгодження з управлінням Державного архітектурно-будівельного контролю.
Ця фірма не отримувала в нас дозвіл. Це після перевірки ми з'ясували. 14 серпня, як зараз пам'ятаю, була призначена перевірка мною. Вийшов спеціаліст, зафіксував факт проведення робіт без дозволу, видали припис про негайне призупинення робіт. Представник забудовника Ігор Чеченін стверджує, що цю земельну ділянку його сім'я орендує вже чверть століття, і будівництво нового об'єкту відбувається по плямі попередньої будівлі. На це ми отримали всі согласування. На це ми отримали всі узгодження. Ось показую, фасад був, усе узгоджено головним архітектором міста та іншими службами. І почали будувати. Однак ДАБ нам сьогодні викликав мене і сказав, що потрібен там невеличкий додатковий документ. На це ми відреагували. Що стосується землі, ми своєчасно подали під продовження земельної ділянки, під реконструкцію. Далі під продління. Земельного участка під реконструкцію. Як говорить застройщик, в частності ситуація, яка сьогодні сложилася? Як каже забудовник, зокрема в ситуації, яка склалась, була зібрана кроквина система. І для того, щоб не були замикання від імовірних опадів, він зараз натягує мембрану гідроізоляції. Для того, щоб перешкодити опадам, руйнувати стіни та запобігти замиканню фундаменту. Зрушати стіни, роздвігнути і предотвратить замикання фундаментів. Як стверджує забудовник, будівельні роботи призупинені, але отримавши необхідні документи від управління Державного архітектурно-будівельного контролю, роботи знов поновлять. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. У 2018 році місцевим бюджетом було виділено 12 мільйонів гривень і було оздоровлено 2087 дітей, говорить головний спеціаліст служби підтримки у справах дітей Миколаївської міської ради Олена Шинкарук. Це діти-сироти, діти, які знаходяться під опікою, діти, які виховуються в дитячих домах сімейного типу. Це діти-сироти, діти, які знаходяться під опікою, діти, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу. Також в цьому році надано таку можливість і рідним дітям батьків-вихователів будинків сімейного типу. Це діти-учасників АТО, це діти з числа переселенців, діти з багатодітних сімей, діти, які талановиті та обдаровані, спортсмени, які захищають місто Миколаїв на рівні міста, області, України і навіть міжнародних змагань. Це діти, які перебувають на диспансерному обліку, діти, які часто хворіють, ось і інших соціальних категорій. В цьому році ще така соціальна категорія була додана згідно з законодавством. Це діти, які перебувають в складних життєвих ситуаціях. Категорія була додана згідно законодавства, це діти, які перебувають в складних життєвих ситуаціях. Нагадаємо, вчора до Миколаєва з відпочинку повернулися 68 дітей з інвалідністю. Оздоровлювалися діти у таборі «Таврія», що у місті Скадовськ Херсонської області. Поки що це все. Наступний випуск та більше новин чекайте о 17:00. З вами працюватиме Євгенія Голубова. А я з вами на цьому прощаюся. Гарного вам дня!